2017 року, отримуючи дипломи молодшого спеціаліста, передається у своїх викладачів і товаришів по навчанню, урочисто обіцяє віддавати всі свої знання, вміння та сили справі охорони здоров'я народу, ставитись до хворих з любов'ю, увагою та турботою, прагнути за першу поклику надати їм необхідну допомогу. Не розголошувати довірені на створенні відомості, якщо вони не несуть загрозу суспільству. Постійно поповнювати і удосконалювати свої знання, бути на рівні досягнути сучасної медицини. Обіцяємо справедливо і уважно ставитися до товаришів по роботі, звертаючись до пора старших та допомагаючи менш досвідченим. Добросовісно та якісно виконувати свої професійні обов'язки. Завжди пам'ятати про своє покликання служіння, служіння людині, про високу відповідальність перед народом. Дані сьогодні урочисті обіцянці зобов'язуються бути вірними все своє життя. Клянемось! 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 Від імені випускників акушерського відділення слово надається Мариненко Олександрі. Адже у нас були чудові викладачі, які завжди допомагали нам, завжди наставляли нас на потрібний і вірний шлях. В цей день нашого випускного ми хочемо висловити вам свою вдячність. Особливо хочу подякувати директору коледжу Ковалю Володимиру Васильовичу, завідувачу акушерського відділення Ковалю Ользі Олександровичу. Року хочемо вручити подарунок вам кольоровий квіток.